життя Володимир Скуратовський виконав сотні композицій. Його знали не лише в Україні, а й за її межами. Знайомі музиканта згадують, він був талановитою, щирою та надзвичайно доброю людиною. Він взагалі професіонал свого діла. Хоть он у нас и вел предметы теоретические, он о каждом произведении рассказывал очень подробно, интересно, музыкально. Учился Владимир Ильич по музыкальной литературе, по сольфеджио меня готовил. И также он дал мне такое развитие, я начал заниматься композицией именно благодаря Владимиру Ильичу. Известно, что он был великим композитором, чудеснейшим поэтом и... Он мені дав от це. І благодаря йому, можна сказати, я далі пішов вчитися. 16 грудня на порозі музичної школи номер 6 зібралися друзі, колеги та учні Володимира Скуратовського. У цьому закладі Володимир Ілліч пропрацював понад 25 років. Тут навчалася його донька та наразі викладає дружина. Колеги музиканта кажуть, він завжди надихав дітей на творчість, тому і вирішили увічнити його образ у граніті. Мы решили, что 6-я музыкальная школа обязательно должна носить его имя. И все ученики, которые есть, были, будут, должны видеть мемориальную доску с именем Владимира Скуратовского, чтобы наш город помнил об этом великом человеке. Після урочистого відкриття меморіальної дошки усіх бажаючих запросили на дитячий концерт. Тут молоді музиканти виконали композиції Володимира Скуратовського. Дружина Володимира Ілліча Ольга каже, серце радіє, коли чує, як у коридорах школи лунають композиції чоловіка. Говорить, діти зараз вчать його музичні твори, а це для автора найкращий подарунок. Ми продовжуємо пам'ятати його, слухати його музику, виконувати його музику, читати його стихи, видавати його произведення. От зараз ми з вами говоримо, звучить його музика, яку він писав для дітей, і її грають у нас в школі. Коли входиш в школу, і діти репетирують музику Володимира Ілліча, це замечательно, це щастя, це те, що він, звісно, мечтав. Також на заході презентували книгу віршів Володимира Ілліча та переглянули фільм про життя та творчість музиканта. Колеги Скуратовського кажуть, відтепер про його талант дізнаються і наступні покоління. Цього дня пам'ять про музиканта увічнили не лише у граніті. Відтепер Дніпровська дитяча музична школа носить ім'я Володимира Скуратовського. Юлія Звягінцева, Микола Худолій, новини 51-го.